Дякую кожному, хто працює в галузі інфраструктури та транспорту. Саме ви втілюєте ці маленькі шматочки мозаїки, які потім формуються інфраструктурну міць країни. Саме командна робота дозволила нам отримати гарний результат, і ми рушили вперед. Ключове – ми змінюємо підхід до транспортної інфраструктурної політики країни. Через розвиток транспортної мережі ми об'єднуємо нашу державу, робимо її сильнішою, мобільнішою та ціліснішою. Саме шляхи – дорожні, авіаційні, морські – як канати об'єднують країну один сильний міцний вузол, який не можна розрубати. І тут також нецінна роль «Укрпошти», яка насправді своїми останніми милями листонож доносить звістку про те, що відбувається у всій державі. Тому розвиток інфраструктури – це не лише дороги і аеропорти, це національна безпека і державна міць. Транспорт єднає людей, інфраструктура єднає країну.